Моя Даяна 4К. Та сьогодні у нас в Адоптмі, звичайно, ще вийшла нова обнова. Ой, тфу, то яке сьогодні, у нас вона вийшла вчора. Це я просто трохи запізнююсь. Так, зараз я побачу, і ви також побачите, що там за обнова вийшла. Бо я ще, якщо чесно кажу вам, не бачила її. І навіть не знаю, де вона є. Бродити по місту мені недовго було. Тому що я зразу побачила ось цей міні-стенд, і тут написано «Сафарі», ніби пустиня, і тут є три педика. Один педик з них коштує 600 баксів, якась трохи непонятна обнова. Я поняла, що це буде. Тут написано «Наступна тема через 25 днів». По-моєму, тут будуть такий стенд, і, наприклад, зараз тема сафарі, типу пустиня. Потім там буде тема літо, там, або не знаю. Так ось, перший пет коштує в нас 600, ми вже це поняли. Другий пет коштує, ой, в смислі? Ага, другий пет коштує 1300. І третій пет, так, я так і думала, що він за робокси. Це левчик за робокс. Ну, ладно. Кстати, ці пети досить прикольні. Мені більше, якщо чесно, навіть оце подобається. Воно красивіше якесь. Ми його зараз і купимо. Ні, я вам на повному серйозі кажу, мені воно якесь миліше. Жаль, звичайно, що наш минулий івент вже закінчився. Він був дуже класний, мені він сподобався дуже сильно. Але все-таки я з нього взяла тільки двох крабіків, рачків таких, тобто ось таких рак. Ну, нічого, я надіюсь, я витрейджу щось з того івенту. О, я вам не показала добре таку коровку. О, мама, як він ужасно називається? Бородавочник. Фу. Ні, насправді він досить милий, якщо чесно. І я краще його перейменую. Я назвала його Пуся. Ну, як-ніяк краще, ніж бородавочник. Зараз наш миленький Пуся буде спадки. Я взагалі трохи перестала в Адоптмі бавитись. А так, в принципі. Ну, просто в мене з'явилися цікавіші ігри. І так ось якось підзабула. Я, кстати, тільки зараз помітила квіточки на підлозі. Прикольно. Ось таке коротеньке відео в нас вийшло з вами. Ой, всім дякую за перегляд. Я постараюся виставляти більше відео з Роблоксом. І може навіть не з Роблоксом. Всім па-па-па-па.